Нашої з вами допомоги потребує героїня нашого наступного сюжету – Зіна Санадзе. Дівчина перебуває на дороговартісному лікуванні злоякісної пухлини в Ізраїлі. Потрібно 50 тисяч доларів, але таких коштів у рідних немає. Тож вони звертаються по допомогу до всіх небайдужих. Зіна Санадзе – з родини переселенців. У 2014-му вони виїхали з окупованого Луганська до Одеси. Влаштувалися як могли. Молода й красива дівчина працювала фотомоделлю із блискучими перспективами. Усе змінилося за один день, коли їй встановили страшний діагноз – сінозальна карцинома. Злоякісна пухлина в носових пазухах. Почали узнавати, де такого роду щось роблять. От нам сказали, що це роблять в Германії і в Ізраїлі. Тобто в Україні аналогічних взагалі не роблять і не лічать. А далі почалася історія із серії «Світ не без добрих людей». Свого майна, яке б можна було продати, сім'я не мала. Все лишилося в Луганську. Тоді з допомоги небайдужих українців Санадзе зібрали кошти на обстеження і початок лікування. Ізраїльські лікарі діагноз підтвердили і пояснили. Вилікувати дівчину можна. Необоротні процеси ще не почалися. Спочатку ми проводимо хіміотерапію, щоб загальмувати ріст пухлини та знизити її активність. Потім шляхом опромінення знищуємо її. Це небезпечне захворювання, але ми сподіваємося, що нам вдасться допомогти Зінаїді, адже в нас чималий досвід у лікуванні таких видів раку. Зіна потрапила до ізраїльських лікарів вчасно. Пухлина не встигла розростися та пошкодити життєво важливі центри. І ще не дала метастази. Але час, як завжди в таких випадках, працює проти хворого. Дівчина проходить хіміотерапію. По її завершенню почнуться сеанси радіотерапії. Лікування важке, але 28-річна Зіна налаштована оптимістично. Інша справа, що всі ці процедури вкрай дорогі. За попередніми підрахунками, потрібно 50 тисяч доларів. Я вірю, що я виздоровлю, що тут мене вилічать. І дякую всім, хто відкликнувся і допомагає, як може. Через 4 місяці я буду здоровий. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Допомогти Зінаїді може кожен з нас. Достатньо переказати будь-яку суму на рахунок її батьків. Реквізити банківської картки ви зараз бачите на своїх екранах. Також вони є на нашому сайті podrobnosti.ua у розділі «Ми допомагаємо».